Тимофій і Варвара вже відомі в смілі юні блогери та маленькі волонтери. Дуже активні, креативні і непосидючі дітлахи. Тож батьки допомагають їм їх енергію спрямовувати у корисне русло. Черговою їх акцією став збір для ЗСУ під назвою «Лимонад за донат». Мамки все придумали. І ми робимо лимонад за донат. Угу. А як так готувалися, ми бачимо, ви от плакати, так, так і фотозону. Ось тільки знаєте, що саме погане? Що? Що оце до нас летять? Оце. Вони теж смачненьке люблять, так? Ну добре, розказуйте, як готувалися до такої акції? Що ми робили? Малювали ці плакати. Готувалися, відео знімали, сіропи купляли. Да, да. Рекламували себе, да? Лимони купляли. Угу. Трубочки купляли. В інтернеті вас викладали, да, так? Так. Да. Після перегляду дитячого фільму, такий він старий, проблемне дитя, де дівчата продавали лимонад. І я кажу, лимонад за донат, це було б класно. Відразу передзвонила Насті, бо я після минулої нашої виставки пообіцяла Варварі. Кажу, давай зробимо. Вона швидко погодилась, і ми буквально за 3 дні все зробили. І діти дуже активно допомагали, малювали картини, поки ми верхні, вони внизу, прапори збирали, знімали відео. Ну, це дуже цікаво. Я дуже пишаюся нашими дітками, тому що так, як зараз вони люблять батьківщину, пишаються Україною і мають тверду життєву позицію, таких дітей, певно, ще не було. Також ми намагаємося підтримувати те, щоб не забували, що війна ще не закінчилась, що ми всі підтримуємо наших хлопців, чекаємо додому своїх чоловіків, своїх татусів, деяких кумов'їв, що ми тут, ми на своєму тилу, ми чекаємо їх назад. Така собі сімейна акція вдалась. Тематичний куточок із лимонадами привертав увагу перехожих. Діти теж активно закликали донатити на турнікети і тепловізори. Варвара і Тимофій – не лише активні волонтери, а й надзвичайно талановиті харизматичні діти. Під час минулої акції Тимофій продавав свої дитячі малюнки. Зараз Варя підкорювала перехожих своїм гарним співом. Бажаючи могли на прапорах написати побажання і слова підтримки захисникам, а також сфотографуватися біля фотозони. Лимонад активно розбирали сміляни, попередньо поклавши довільну суму коштів у скриньку. В результаті власної акції «Лимонад за донат» вдалося зібрати 8 тисяч гривень готівкою і 700 гривень отримати на карту. А ще згодом, написала вже у звіті про акцію Яна Компанієць, на карту прилетіло ще, тож зібрали загалом 11 400 гривень. Дякую всім, хто долучився і підтримав. Я щаслива, що нам вдалося здійснити мрію наших діток у вигляді такої доброї справи. Як же вони кайфанули, а ми пишаємось ними. Щиро подякувала Яна. Всі зібрані кошти передали волонтерській організації, що закуповує турнікети і тепловізори для військових.